Один чоловік загинув, ще один тяжко поранений від вибуху гранати на Кіровоградщині. Там боєприпас розірвався просто у кімнаті на території сільгосппідприємства у містечку Петрове. В епіцентрі вибуху опинилися одразу троє давніх товаришів. Конфлікту між ними не було, твердять вцілілі. Звідки взявся той вибуховий пристрій та що врятувало від поранень відомого аграрія і президента футбольного клубу, з'ясовувала Олена Шворак. Вибух пролунав на території цього сільгосппідприємства. У кімнаті, де все трапилось, повилітали шибки. У двір нині нікого не пускають. Я інженер. Усе трапилося надвечір. Троє давніх знайомих сиділи в кабінеті одного з них і теревенили. В якийсь момент 58-річний чоловік витягнув з кишені гранату і кинув на стіл. Його товариші попросили так не жартувати, тож чоловік прибрав боєприпас у кишеню, і в цей момент він вибухнув. Уламками пошматувало двох співрозмовників. Один був доставлений в крайне тяжелому стані, другий в тяжелому стані. Были произведены соответствующие оперативные вмешательства. Вот. Ну, к сожалению, утром один пациент погиб, второй жив, дообследуется, возможен перевод в другое лечебное учреждение. Дивом не постраждав лише один із присутніх в кабінеті. 50-річний керівник кількох сільгосппідприємств і президент футбольного клубу прем'єр-ліги «Інгулець» Олександр Поворознюк. Телефоном він розповідає, як уцілів. Мене спасло те, що він кинув на стіл, а потім буквально 2 секунди він її бере і ложить в карман, і вона в нього в кармані взривається. І мене столом накриває взривною волною, падають ікони, падають на мене. І я просто не поняв, в якому я пространстві. Правоохоронці відкрили два кримінальні провадження. Однак основна версія – вибух стався через необережність. Власник гранати смертельно пожартував. Замах на вбивство, а також частиною першої статті 263 незаконне поводження з вогнепальною зброєю та вибухівкою. На даний час проводяться слідчі дії, призначено рад судових експертиз. Першопочаткова версія – це необережне поводження з вибухівкою. Саме тим чоловіком, який зараз вже загинув. Тож притягнути його до відповідальності вже не вдасться. Правоохоронці нині встановлюють походження вибухового пристрою. Смертельно поранений чоловік встиг повідомити, що купив його у Кривому Розі у кіоску як муляж. Олена Шворак, Роман Крунічкір, Кіровоградщина, Спецкор 2+2.